більше 40 питань було винесено на порядок денний 14-ї сесії міської ради, серед яких і розгляд депутатських звернень, виділення матеріальної допомоги, внесення змін до попередніх рішень міської ради. Депутати затвердили комплексну цільову програму розвитку культури Бердичева, міські цільові програми розвитку освіти, галузі фізичної культури і спорту на 2017-2019 роки. Затвердили соціальну програму на 3 роки з питань підтримки сім'ї, дітей та молоді, а також у новій редакції програму розвитку галузі охорони здоров'я міста. Затвердили статут із внесеними змінами Бердичівської центральної міської лікарні. Начальник фінуправління проінформувала депутатів про те, що днями має надійти медична субвенція у розмірі 660 тисяч гривень. З них 510 тисяч має направлення на центральну міську лікарню, а 150 тисяч – на центр медико-соціальної допомоги. Одноголосно підтримали депутати міської ради Бердичівводоканал. Підприємству для погашення кредиторської заборгованості по заробітній платі потрібно 1 мільйон гривень. До комплексної програми розвитку культури була пропозиція додати й забезпечення проведення 3-го міжнародного Бердичівського кінофестивалю імені Горенштейна. Якщо у інших питаннях обійшлось без різноголосся, то про це таке не скажеш. Я думаю, що якщо фінансувати кінофестиваль, то він має бути достойний. Да? Про суду там також не йде мова. Але фінансувати людину, яка виставляє в соцсетях і бігає за депутатським корпусом і виставляє білизну їхню в соцсетях, я думаю, що це не достойно. І у нас не такий багатий бюджет міста, щоб ми могли таке фінансувати. Включити до програми, культурної програми, включити в перелік, це так. Да. А писати, щоб профінансувати, ну, по-перше, ми ще не прийняли бюджет. Ми не знаємо, що у нас буде. При наявності коштів будемо розглядати. Профінансувати те, що подали в той перелік, який подано, я вам скажу зразу, що його так, як є те бажання, його просто зробити фізично, і юридично, і фінансово просто неможливо. Так, як написано у тій бумазі, яку я почитав. Тому в мене є пропозиція поправку викласти в слідчій редакції, включити до переліку, до програми. А підійде час, будемо розглядати, тоді будемо конкретно дивитися в розрізі бюджетного кодексу і так далі. Також до програми розвитку культури включили створення музеїв українознавства, Небесної сотні, героїв АТО та музею польськості. Про те, що вулиця Джозефа Конрада має стати візитівкою міста, нагадав іще раз депутат Юрій Сокальський. Зокрема, вулиця Джозефа Конрада – це має бути візитівкою міста. Ми вже про це говорили з вами під час перейменування. Заходи дизайнерські, архітектурні. Як покращити її стан цієї вулиці? Зокрема, там між 5-ю і 2-ю школою, знаєте, як не знайти? Є розвалюха взагалі, як з нею обійтись, розумієте? Так що ми повинні розробити також таблички українські, польські, на польській мові також. Ну і вулиця Буковинського також подивитися. Як завжди, на початку і наприкінці сесії заслухано депутатські звернення. Загалом таких є уже на сотні мільйонів гривень, аби грошей вистачило. До усього додались і скарги мешканців району м'ясокомбінат на незадовільний стан навколишнього середовища та прохання облаштувати майданчики з контейнерами для зберігання побутових відходів. Скарги мешканців Корніловки були на затримку у русі автобусів 4 і 4А. Значить, місце там, де розверталась двойка, колись давно, от там є незадіяна земельна ділянка, яка нікому не буде шкодити. Не дають дихати. Чому? Тому що немає постійного прибирання, так як робиться в жерках, ОСББ і так далі, і вони створюються потім ще на більш стихійну свалку. В таких мікрорайонах треба зробити, робити подвори і об'їзди, як це робиться в всіх нормальних цивілізованих країнах. Дякую. Це, мабуть, звернення між до Сергія Петровича. Так, на тесну перевізника, щоб він соблюдав свій графік. То це ж питання не одного дня, воно вже роками так, і не можна нічого зробити. Сьогодні з одним перевізником вже попередження вже не даємо, зараз будемо розривати угоду, так що запрошуємо, будь ласка, всіх на участь в конкурсі. І якщо будуть такі самі порушення по іншому перевізнику, також буде проводити конкурс. Треба думати, яким чином маршрут повинен бути. І 4А, і 4-ка повинна бути, вони повинні їздити. Так от можливо подумати, не кончити ці два маршрути, бо це легше всього. Зараз розірвеш, а він завтра не вийде взагалі. Що далі будемо робити? Вони зараз будуть всі тут у мене в кабінеті.
Усі питання сесії депутати розглянули порівняно швидко. Чи то далась знаки попередня робота в комісіях, чи мав вплив святковий настрій. На завершення міський голова подякував депутатам за конструктив і злагоду у роботі. Хочу подякувати за підготовку, нормальну, професійну підготовку рішень, які розглядались на сесії всім депутатам, хто приймав участь в засіданнях комісії, попрацювали в комісіях зараз.